В Україні зростає кількість самогубств. Якщо протягом 2020 року, зокрема, неповнолітні скоїли 137 суїцидів, то вже у 2021-му спробували накласти на себе руки 154 дитини. Майже 60 із них загинули, звітують у Нацполіції. Торік тільки на Дніпропетровщині скоїли суїцид майже 1000 людей. Це найбільше в країні, кажуть правоохоронці. Чергова трагедія сталася цими вихідними у середмісті Дніпра. З даху одного з торговельних центрів стрибнув та розбився оголений чоловік. Замість того, аби викликати швидку, перехожі фільмували побачене на телефон. Чому одні зважаються на необачний крок, а інші не поспішають на допомогу? Дивіться в наступному сюжеті. На відеозаписах, які виклали очевидці у соцмережі, видно, як чоловік, тримаючи за рекламну вивіску, спускається з парковки будинку. При цьому він співав і кричав. Вмить він стрибнув вниз. Медики, які прибули на місце трагедії, з півгодини робили чоловікові серцево-легеневу реанімацію. Проте не врятували. Усі походеньки чоловіка фільмували на телефон очевидці, а до служб порятунку зателефонували, коли той вже лежав на землі. Психологи називають таке явище ефектом свідка. Сейчас такое время, и время диктует тому, чтобы люди немножко стали пожестче. Почему? Есть очень много причин. Во-первых, война, которая происходит у нас в стране. Сочувствие воспитывается в семье. Очень много причин, почему сейчас молодежь не проявляет такие вот чувства. Это семья, семейные отношения. В семье не научили. Адвокати наголошують, ненадання домедичної допомоги – теж злочин. 136 стаття Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі до 5 років. Если происходит какая-то ситуация, и вы видите, что человек пострадал, его сбила машина, он выпал из окна, на него нападают люди и тому подобное, вы должны предпринять определенные действия, то есть выполнить свой гражданский долг, а именно вызвать соответствующие органы. Фахівці з надання екстреної допомоги переконані, у разі критичної ситуації надати допомогу до приїзду медиків здатен практично кожен. Якщо ми розглядаємо падіння, то перш за все це буде черепно-мозкова травма, тому що коли людина падає, однозначно йде ушкодження голови та того самого шийного відділу. Нашими діями з елементарної імобілізації шийного відділу, принаймні таким чином, ось таким чином, тобто найголовніше зафіксувати. Якщо, тим паче, якщо людина в свідомості, варто її попросити не рухатись взагалі, тому що це може їй нашкодити в першу чергу. І очікувати приїздом бригади, повідомити повну інформацію про обставини події. Також важливо знати, як правильно залишати заявку на гарячі лінії швидкої, поліції чи рятувальників. Потрібно повідомити обставини події, чітке місце, де вона трапилася, кількість постраждалих та їхній стан, яку допомогу вже надаєте. Наразі тіло чоловіка, який стрибнув з ТРЦ, направили на судмедекспертизу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Поки що із кваліфікацією – нещасний випадок. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».